В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відкрито відділення паліативної допомоги. Організація навчання в ізмаїльських вишах. Незабаром вибори. Перевірте свої дані у списку виборців. Мої вітання. Розпочинаємо випуск новини статистики захворювання на COVID-19. Коронавірусна хвороба, на жаль, не відступає. В Україні новий антирекорд. 5992 нових випадки зафіксовано за останню добу. Станом на 9 годину ранку 16 жовтня в Україні майже 290 тисяч випадків. З них понад 5 тисяч летальних, понад 121 тисяча пацієнтів одужало. В Одеській області вже 18 тисяч 13 випадків. За інформацією міського голови Андрія Абрамченка, в Ізмаїлі в інфекційному відділенні Центральної районної лікарні з підтвердженим ковід знаходяться 6 пацієнтів, з підозрою 48. В Дунайській обласній лікарні 65 пацієнтів, всі з підтвердженим ковід. 6 пацієнтів у реанімації, з них 4 підключено до апарату штучної вентиляції легень. Всього в Ізмаїлі хворих на ковід 372 особи. Відділення паліативної допомоги, яке передбачає поліпшення якості життя для людей зі смертельним діагнозом, відкрито в Ізмаїлі. Про всі нюанси відкриття та подальшої роботи журналістам розповів міський голова Андрій Абрамченко. Докладніше дивіться далі. В Ізмаїлі, не дивлячись на всі складнощі, відкрито відділення паліативної допомоги. Про це повідомив міський голова Андрій Абрамченко в ході чергового брифінгу для місцевих ЗМІ, який пройшов 16 жовтня. Уважаємо змічання, сьогодні ми відкриваємо отделение паллиативной помощи, паллиативное отделение нашей центральной городской больницы. Оно открывается на базе ранее существующей онкобольницы, потом радиологического отделения. Після закриття радіологічного відділення в Дунайській обласній лікарні, приміщення, в якому воно знаходилось, перейшло у комунальну власність міста. Це дозволило провести там необхідний обсяг ремонтних робіт з подальшим розміщенням ще одного паліативного відділення. Були виконані необхідні роботи, і сьогодні ми можемо приступити до відкриття в повному составі, в повному штаті паліативного відділення на 20 місць, поки на 20 місць. Це перша буде услуга, і друга услуга – це мобільний паліатив. Это выезд на дом к больному, кто бы необходимо соответствующая помощь. Відзначимо, що паліативна допомога передбачає поліпшення якості життя для людей зі смертельним діагнозом, які потребують постійного знеболення та психосоціальної допомоги. Паліативна допомога предполагає нахождення здесь тяжело больних з неизлечимими болезнями, як правило, це онкобольні, которые требуют постоянного ухода. Паллиативная помощь – это больные с четвертой стадии, кому нужно наблюдение, нужен уход. И иногда доброе слово. У кого лежачий дома больной с болями, очень тяжело родственникам выйти на работу. Нанимают нянечек. Это связано с большой суммой денег. Здесь будет и обезболивающая терапия, которая гарантирована. Кабінет рентгенотерапії, близькофокусної терапії, процедурна, палати – все це потребує ремонту, який розпочнеться вже з наступного року. Поки що відділення паліативної допомоги нараховує 20 ліжок. Проте міська влада планує розширити їх мінімум до 50. Ми плануємо в наступному році продовжити ремонт другого поверху і розширити паліативне відділення до 50 койок. Кількість ізмаїльчан, яким потрібно сьогодні така допомога, намного більше, ніж у нас місць. Поэтому наша задача как можно быстрее довести их до 50 и постараться оказывать необходимую медицинскую услугу тем, кому требуется здесь, а также мобильный паллиатив, скору помощь. При наданні паліативної допомоги використовується комплексний підхід, який включає підтримку пацієнтів і безпосередньо догляд за ними. Для цього на базі відділення працюють висококваліфіковані спеціалісти. Що стосується штату, він повністю укомплектований та готовий до роботи. Хто захоче, будь ласка, через сімейного доктора направлення, приходьте сюди, у нас психолог, ми спілкуємося, ми розмовляємо, ми об'ясняємо, що чекати, чи от нашого відділення, як себе вести вдома. Це перше таке паліативне відділення на юге Одеської області. І благодаря ентузіазму колективу, воно, в принципі, сьогодні працює тут.
Перше відділення паліативної допомоги вже працює, тож за необхідності звертайтеся за адресою вулиця Шевченка, 1, будівля колишнього онкологічного диспансеру. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Вже другий навчальний рік поспіль студенти та школярі більшість часу вимушені навчатись дистанційно. Наскільки можливо організувати віддалену освіту для студентів технічних спеціальностей, ми дізнавалися в Дунайському інституті Одеської морської академії. Докладніше у репортажі нашого кореспондента. 2020 рік має всі шанси увійти в історію під назвою «Рік дистанційного навчання». Пандемія змусила шукати нові підходи до отримання освіти. Ми продовжуємо цикл матеріалів, присвячених організації освіти в сучасних реаліях в ізмирських вишах. Цього разу мова буде йти про Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія. Новий навчальний рік в інституті розпочався дистанційно, розповідає нам директор Валентин Шимшир. Адже Змаїл у вересні знаходився у червоній зоні. Ми використовуємо Google Education, достатньо мощна така система, яка сьогодні на Украине фактически бесплатно для всех учебных заведений. Многие из них из учебных заведений приняли ее за основу для того, чтобы можно было читать лекции, практические работы, там достаточно хорошая система оценивания. То есть все позволяет наладить под требования сьогоднішні реалії вищої школи, скажімо так. Проте, не дивлячись на такі зручності, дистанційне навчання не може повністю замінити традиційне, адже мова йде про технічні спеціальності. Тому, як Ізмаїл потрапив до помаранчевої зони, в інституті було вирішено частково викликати курсантів для проведення практичних та лабораторних занять. Мы постепенно, не спеша, потому что, безусловно, не нужно создавать ажиотаж, постепенно начали проводить практические и лабораторные работы уже в стенах института. То есть приглашаются группы ребят 15, то есть 10-15 человек, они находятся в лабораториях в соответствии с посадочным местом. Не более чем один человек на 15-20 квадратных метров, то есть в соответствии с нормой, соответствующие с масочным режимом, соответственно, и так далее. Наразі курсанти також мають можливість допроходити весняну практику на підприємствах морегосподарського комплексу та безпосередньо у морі. А що касається ребят, которые уходят на практику зарубежной компании, вижу, что тенденция возобновилась, и сегодня где-то приблизительно 50-60% ребят находятся сегодня в загранпрактике в компаниях, судоходных компаниях. То есть находятся на практике судоходных компаний. То есть процесс постепенно возобновляется. Валентин Иванович також каже, не дивлячись на усі перешкоди карантину, інституту вдається не тільки вирішувати питання організації навчального процесу, а й продовжувати нарощувати лабораторну базу. Так, за цей час у закладі освіти з'явилася нова лабораторія, яку планують традиційно відкрити до дня народження Дунайського інституту. Это новый класс ГМССБ по самым последним критериям, которые требуются для сертификации. То есть наши ребята смогут получать, в конечном итоге мы надеемся, сертификаты ГМССБ. Окрім того, институт выиграл тендер на встановлення 6 нових великих стендів, розповідає директор. И мы откроем еще 3 лаборатории. Это лаборатории, связанные с термодинамикой, гидромеханикой и так далее. То есть с предметами інженерної составляючої. Саме практичні заняття з використанням сучасного морського обладнання дозволяють наблизити навчання до реальних умов знаходження на судні. Можливо, саме тому більшість випускників вишу працюють за спеціальністю. 80% наших випускників працюють по спеціальності. Я думаю, что немногие вузы могут похвастаться такой цифрой. Да, сегодня мы сводим эти таблицы, смотрим, каким образом, и вот 80% работают. Такие высокие показники свідчать про затребованість морской освіти и дают надежду на подальший развиток морегосподарського комплексу в Придунайському регионе. Тетяна Цуркан, Дмитро Каричубан для программы новин. Процедура перевірки персональних даних у списках виборців надзвичайно важлива, адже бодай якась помилка, виявлена у день виборів, може коштувати голосу. Яким чином можна перевірити свої дані напередодні виборів? Дивіться далі у нашому сюжеті. У самому розпалі передвиборча кампанія 2020. Вже через декілька тижнів по всій території України пройдуть місцеві вибори. Згідно з виборчим кодексом, відбутися вони повинні 25 жовтня. Завдяки новій системі на виборах 2020, окрім міського голови, ізмальчани обиратимуть і депутатів до районної та обласної рад. Однак перед тим, як йти голосувати, необхідно перевірити свої дані у списку виборців. Знімальна група ізмальського телебачення в черговий раз зустрілася з начальником відділу ведення державного реєстру Валерієм Герасименком, аби ще раз нагадати, наскільки важлива ця процедура. Приглашаємо людей, наших избирателей, щоб кожен, особливо ті лица, які коли-либо в ближайшее время змінялись
например, фамилиями, отчество, там, избирательный адрес меняли. Просто проверить себя в списках избирателей на предмет того, чтобы не было никаких неприятных ситуаций именно уже в день выборов, в день голосования, потому что именно в день выборов уже ничего изменить нельзя будет. Здійснити перевірку своїх даних можна кількома способами. Перший – онлайн на офіційному сайті Державного реєстру за допомогою кабінету виборця. Любой избиратель может зайти, завести свои данные, вот, и через электронную почту нам придет запрос. Мы дадим соответствующий ответ, только там надо обязательно заводить все свои данные так, как они написаны в паспорте. Другий і найбільш дієвий спосіб – звернутися безпосередньо у відділ ведення Державного реєстру за місцем проживання. Для проверки, обращаюсь в наш отдел, надо иметь только свой гражданский паспорт. Відзначимо, що на місцевих виборах процедура тимчасової зміни місця проживання, як це було на президентських та парламентських, на жаль, не дійсна. В цьому році ЦВК дало своїм постановою можливість змінити виборчий адрес для тих лиц, які, наприклад, працюють в одному місці, а зареєстровані в другому. Або для тих, у кого на сьогоднішній день немає місця реєстрації. Але дана процедура, согласно постановлению Центральной избирательной комиссии, могла проводиться только до 10 сентября включительно. Перевірити правильність своїх даних у списках виборців можна не пізніше, ніж за 5 днів до дня голосування, тобто до 19 жовтня включно. Ми знаходимося, як говориться, в центрі міста. Лучше зайти к нам непосредственно в кабінет, непосредственно в место размещения нашего отдела. И тут мы сразу все спорные вопросы снимем, если они были. З наступного тижня змінити бодай щось у списках буде неможливо. Часу залишилося не так багато. Тому потурбуйтеся про те, аби безпосередньо у день виборів ви знайшли своє прізвище серед інших виборців. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 28 гривень 31 копійка. Продаж 28 гривень 38 копійок. Євро купівля 33 гривні 15 копійок. Продаж 33 гривні 23 копійки. В Ізмаїлі, за даними Донецької гідрометобсерваторії, очікується хмарна погода з проясненнями. Вранці та в першій половині дня невеличкий дощ. Вітер південний, в другій половині дня західний, 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-16 градусів тепла. День 18-20 з позначкою плюс. В Одесі малохмарно, невеличкий дощ, гроза. Вітер південний 12-16 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-19 градусів тепла. День 19-20 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com. А на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. До зустрічі у наших наступних випусках новин.